А це здорова техніка. Стільки металолома. Це все рухається. Вверх, вниз, вправо, вліво. Ага, то воно пусте все вже. Ось дірки. Вже просто в корпусі. Воно витримувало таке навантаження. Бешений, це все кльопка. Ні одного шурупа нема. А так ближче показати, де номера якісь. То я. Колеса, диви. Не порепані, нічого. Хоть би що. Це якийсь бомбовий отсік чи що. Щиток форсажа агрегатного потока. Короче, техніка така прикольна.